ви вакциновані? Ні, не собираюся. За темпами вакцинації від коронавірусу Кіровоградщина посіла 19-те місце в Україні. Двома дозами щепилося лише 37% населення регіону. Йохочих вакцинуватися щодня зменшується. Найменше вакцинованих у маленьких громадах. Попельнаста, Приютівська, Новопраська, Великосеверинівська та Соколівська, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Ця цифра в 37% загального вакцинованого населення двома дозами, вона ще не відповідає загальноукраїнському показнику, який складає вже 45%. У нас є невеличкі територіальні громади, в яких вони не мають власне своїх поки що медичних закладів, вони використовують можливості сусідніх центрів первинної медико-санітарної допомоги. І це громади, в яких населення менше 10 тисяч. Я два рази, буду й третій. Це дуже добре, що люди вакцинуються. Якби всі вакцинувалися, то не було б у нас ніяких проблем. У Кропивницькому у порівнянні з осіннім періодом кількість щоденних вакцинацій знизилась втричі – з 1500 за добу до 400. Так, вакциновано, Pfizer. Бо той рік боялася, щоб не вмерти. Спалах дельта штаму у Кропивницькому наразі згасає, повідомила керівниця міського управління охорони здоров'я. Але людей закликають не розслаблятися, адже на порозі хвиля омікрону, і медики прогнозують збільшення кількості хворих вдвічі. Дещо відмінна його симптоматика, більше вражається дітей, більше вражається осіб молодого віку, середня вікова група – це 30 років. Захворювання може протікати в такій більш тертій формі, може протікати по типу ГРВІ, грипу. Насамперед будуть такі симптоми виходити в клініці, як нежить, біль в горлі, слабкість, головний біль. Медики нагадують, захистити від коронавірусу може лише вакцинація. Наразі в області в наявності вакцини Moderna і Pfizer. А тим, хто півроку тому отримав дві дози щеплення, радять йти за бустерною. Анна Гончаренко, Микола Головко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.